Зараз про це і спитаємо пані Анастасії Глуменко. Добрий вечір. Скільки років ви працюєте в дитячому садочку? В садочку вже працюю років 6. Ну, 6 – це вже так, це вже стаж. Так, але є чому ще вчитись. От вам теж, ну так би мовити, спочатку потрібно адаптуватися до маленьких дітей. Це дуже велика проблема насправді. А тепер треба адаптуватися до інших умов. От як вам вдалося це переорієнтуватися? Наскільки швидко? Ну да, ви знаєте, я теж спочатку, коли я дізналася, що ми переходимо на дистанційне виховання, на дистанційну форму, я почала шукати якусь цікаву інформацію, взагалі, як це має відбуватися в інтернеті. І, чесно кажучи, я нічого не знайшла для себе. Знаєте, і так подивилася, і навіть якось стало образливо, що для школи є багато інформації, для нас мало. Тому якось я звернулася до методиста, до Зіни Миколаївни, нашої завідуючі. Вони мене підтримали, да, що потрібно буде давати там онлайн заняття, так скажемо, вести ну, якби, консультації з батьками в вайбер-групах. І я почала працювати. Ну, таким чином, якось ну, свої напрацювання, можна сказати, або взяла досвід інших старших да, педагогів, і таким чином я почала якось адаптуватися в цій новій формі для мене. Ви дійсно праві в тому плані, що в інтернет-просторі, особливо українською мовою, для діток дуже мало ну, інформації. У нас навіть українською мовою немає мультиків хороших. Так. І наші діти змушені дивитися російською мовою. У мене так, наприклад, дитина по інтернету вивчила весь англійський алфавіт, російський алфавіт, там цифри, навчився читати через якраз через, але все це російською або англійською мовою, а української немає. Тому можливо, це і стане додатковим стимулом для того, щоб створювати отакі дійсно ну, якісь мультяшні, і щоб допомогти вихователям подавати інформацію. І наскільки це потрібно, як ви вважаєте? О, я вважаю, для вихователів саме. Я вважаю, що це дуже потрібно. От, дійсно, навіть зараз от ми переглядаємо відео там, своїх колег, да, що, щось береш для себе цікавого, да, чомусь навчаєшся, як там подати ту чи іну інформацію. Да, все одно це якийсь досвід, він потрібен. Да, він краще якби, на практиці розуміється, так скажемо. Да, і тому я вважаю, що це дуже потрібно. І українські мають бути багато таких от сторінок для діток, я з вами дуже згодна. Навіть зараз от працюючи, я бачу, що дітки дуже часто дають навіть на заняттях відповіді російською мовою. Перепитуєш, що давай так говорити українською, запитуєш знову, да, щоб давали все ж таки відповідь тобі українською мовою. І спілкуємось з ними теж українською мовою. Тобто, ну, практикуємо це. У вас є досвід, ви брали участь у так. професійному конкурсі, не дивлячись на те, що ви 6 років працювали, так? Угу. І для вас ну, виховання дітей – це ви завжди знали про те, що підете працювати в дитячий садочок? Чи випадково так сталося? Ви знаєте, мені якось так пощастило. У мене були дуже гарні вихователі в садочку. Я була в садочку 4-му. І в мене були дуже гарні вихователі. Я якось ну, це настільки, знаєте, надихнулась. Потім я пішла до школи, у мене була дуже гарна перша моя вчителька. Потім нас в 5-му класі ну, інша взяла до себе. Да? Ну, весь час мене зустрічали дуже гарні, кажуть, другі матусі. Да? Вони були для нас, для мене. І я так надихнулася, подивилась на це все і зрозуміла, що ну, я теж хочу стати, теж хочу працювати з дітками, хочу бути педагогом. У мене взагалі ну, освіта, я української мови і літератури вчитель, да? Але мене якось трішки притягують маленькі діти, ну, поки що працюю якби, в садочку, да? Дуже задоволена. І я хочу сказати, що я відчуваю, що це моє. І навіть ось я трішки відійду від теми, коли почала ось давати перші онлайн на ці заняття, да, я відчула, наскільки активні батьки в моїй групі. Я зрозуміла, що я йду в правильному напрямку. Знаєте, коли я ну, почитала їхні відгуки, так скажемо, да, і це мене ще більше надухало творити, творити і творити. І тому ми з ними дійшли до того, що ми зробили, так скажемо, в онлайн-форматі інсценізацію казки. Вони мене в цьому теж підтримали, вони самостійно готували по моїм рекомендаціям таночки з дітками вдома, самостійно там, ну, і були
номери, наприклад, там вивчити, щось дати потрібно було. Тобто вони це все робили самостійно. І мене це так якби надихнуло ще більше. Я розумію, що я, значить, в правильній сфері, знаєте, тобто я на своєму місці, скажімо так. У мене у зв'язку з цим таке, чи не пробували ви конференції, наприклад, от зараз ми проводимо конференції в Zoom, тому що наша робота теж пов'язана з постійним удосконаленням, і це для того, щоб там дізнаватися якісь нові тенденції і все, що відбувається в нашій сфері журналістки, то ми їздили до Києва на тренінги, на семінари, а зараз ми змушені, фактично у нас, мені здається, 2-3 семінари, вебінари таких відбуваються в Zoom, і це дуже зручно, тому що ми всі знаходимося в онлайні і всі спілкуємося, ставимо запитання, тобто чи не думали ви вже об'єднати групу, раз у вас такі активні батьки, тому що це дійсно дуже складно. З дітьми, мені здається, легше в цьому плані. Ви знаєте, мені здається, що для дошкільного віку це буде важко. Чому? Тому що дітки менш досвідчені в цих програмах, тобто завжди потрібно буде, щоб мама була поруч. А і для матусі це теж навантаження зверху йде. Тому я думаю, що може це буде непрактично, хоча я, знаєте, яку практикую методику телефонний дзвінок. Я телефоную своїм діткам, я з ними спілкуюсь. Запитую, як в них справи, чи слухаються вони батьків, чим вони займалися. Декілька питань задаю по своїм заняттям, орієнтуюсь, чи дивились, чи не дивились, може не переглянули, нагадую, що потрібно подивитися за програмою, таке-то там заняття, або зробити таку-то поробку. Тобто я спілкуюсь в телефонному режимі. Щодня? І... зі всіма дітьми? Чи ви розподіляєте, як ви відслідковуєте, кому це зателефонували? Да. Раптом когось забули? По списку йду. Я от перший раз це почала практикувати на минулому тижні, коли я зрозуміла, що карантин ще продовжується, бо я дуже чекала, що він скоро вже закінчиться, ми всі зустрінемось, побачимось, бо дуже вже сумуємо за дітками. І я, коли почула, що продовжують карантин, я зрозуміла, що я хочу цього спілкування, розумієте? Я відчуваю, що мені цього дуже не вистачає. Я почала телефонувати діткам, спочатку я почала тим, хтось приймав участь у цій інсценізації казки. Я захотіла їх особисто, кожного завдячити їм, тому що мені дуже було приємно, що вони так підійшли до цього відповідально. І я зараз теж розумію, що такі умови, знаєте, домашні, так скажемо, коли вони, може, вже десь забули там про садочок трішки, що ми там вивчали, що ми там робили. Але вони так зібралися, це все пригадали і зробили все дуже-дуже класно. І тому я почала їм дзвонити і завдячувати. І мене це так вразило, коли я телефонувала одній там дівчинці, і мама, ми не домовлялися, мама теж не знала, що я зателефоную. І вона каже, Діана, тебе до телефону. А вона каже, це Олегівна? І знаєте, якось вона це чи відчула, чи, не знаю, якось так. І теж там є дітки, я питаю, як вони, а вони мене у відповідь питають, а як ти там, от ми так з ними спілкуємось. Думаю, що буду це практикувати, але дуже сподіваюся, що карантин вже скоро закінчиться, і я побачу діток. З чого почнете? От якщо раптом, наприклад, взяли і там зробили пом'якшення для дитячих садків, тому що карантин завершиться, карантинні заходи не скоро, швидше за все, але от пом'якшили і відпустили дітей з дому до дитячих садочків. Ви думали, як ви? Так, ви знаєте, мені навіть сьогодні приснився сон, що дійсно карантин вже скінчився, і я їх зустрічаю широкими розпростертими руками, так скажемо, і у нас є таке, знаєте, ключове в нашій групі, вибачаюсь, перейду на російську мову, обнімашки, целовашки. От цього я і почну. Хочу всіх перецілувати, чекайте, обнімати. Вірус. Ще не можна. Ще не можна. Через маски тоді. Або повітряні поцілуночки один одному надішлемо. Скажу, що дуже сильно скучила за ними. Тому що дійсно, я вважаю, що, знаєте, я трішки відійду від теми, що вихователь – це така людина, вона має віддаватися своїй роботі і дійсно має любити дітей. І без цього ніяк. І я от розумію, що в мене, знаєте, якесь емоційне вигорання зараз відбувається, тому що я не відчуваю, я не знаю, як це пояснити, в дітках я надихаюсь, так скажемо, бачачи їхні очі, чуючи їхні голоси, а зараз трішки я відчуваю, що натхнення не знаю вже де знайти, вже якось так, дуже якось сумно. Тому думаю, що почнемо з того, що будемо якось налажувати цей контакт, тому що розумію, що в нас губиться час, так скажемо. А у вас яка група? У мене середня.
Ну, це ще не випускна. Не випускна. У нас ще буде час трішки напрацювати те, що ми зараз втрачаємо. Я на це дуже сподіваюся. Ми будемо з моєю колегою працювати дуже усердно. Літо. Як проведете літо, якщо не буде карантину? Будете працювати чи все ж таки налаштовуєте себе на те, що буде у вас відпустка? Ой, ну думаю, що буду працювати. До речі, теж про це думала і думала, що відпустку, мабуть, не піду. Будемо працювати. У нас є перша половина дня, є друга половина дня. Будемо якось розподіляти так там по темам, може, якось трішки діток. Ну, сильно навантажувати їх теж не будемо, тому що розуміємо, що це літній період, да, діткам хочеться відпочити, але побачимо, як вони будуть налаштовані. Знаєте, може, дуже засумували теж за нами, за нашою роботою. Подивимось і по них, і по собі, так скажемо. Але ну, працювати потрібно. Я розумію, що матеріал дуже губиться. Зараз дуже. Ми все ще наші напрацювання. Я от навіть батькам, коли зараз скидую якусь інформацію, я повністю їм розписую заняття. Ось, да, що б я зробила, якби в мене була така сьогодні тема. І я навіть там вказую їм в дужках. Це мають зробити самостійно діти. Це маєте допомогти ви. Да? Якось так ну, прохаю, що все-таки не брали на себе всю відповідальність, тому що я теж розумію матуші. Хочеться, щоб дитинка їхня там, ну, гарний малюночок показала або гарну поробку зробила. І при цьому я все-таки просимо ту, щоб дітки на практиці самі розуміли там ці методи, да, там, і самі виконували завдання самостійно. Ось так. Вдається? Вдається, да. І ну, хочу сказати, що не прям вся група працює. Да? Я теж розумію, що у матусі є і робота у багатьох дітки, там, хто у бабусі, хто у дідуся. Якби, ну, це зрозуміло. Але ну, більше половини працюють. Дуже дякую їм за це. Дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Дякую. Зараз ми з вами попрощаємося, а зайде сюди Ольга Ємельянова, теж вихователька дитячого садочку номер 1. Я нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говоримо про дитячі садки, про ті умови, в яких опинилися наші дитячі садки, тому що однією з найголовніших проблем, яку сьогодні озвучували під час нашого прямого ефіру вихователі, це те, що немає матеріалу дистанційного для того, щоб можна було давати за приклад або, наприклад, відправляти батькам та дітям, щоб вони змогли ознайомитися з якоюсь відеопродукцією і отримати необхідну інформацію. Саме таких матеріалів у інтернеті немає, на відміну, наприклад, від навчального для шкільного віку дітей.